Послухаємо Олега Ляшка в кулуарах парламенту. Через те, що суди керуються владою, рішення досі по моїй скарзі не прийнято. Так само ми вважаємо абсолютно необґрунтованим економічно рішення про встановлення ціни на газ в 7 тисяч гривень за тисячу кубів, про штучну прив'язку ціни на газ до німецького хабу і внаслідок цього завищення вартості газу удвічі порівняно з тим, що мали платити українці. Вся ця ситуація на ринку енергетики, комунальних послуг, функціонування НКРІКП, прийняття рішень на користь олігархів показують про монополію. Про монополію олігархів у змові з владою на ринку енергетики, комунальних послуг, на газовому ринку. За цю монополію українці платять з власних кишень. Тому ми вимагаємо повернення до державного управління державних газорозподільчих мереж, які сьогодні перебувають у користуванні впродовж багатьох років, ще при Януковичі отримали в користування олігархи Фірташ і його тут представники Бойко і Льовочкін. При нинішній владі вони знову змовились і користуються протекцією нинішньої влади, безплатно користуються газорозподільчими державними мережами, а рахунки, мільярдні рахунки виставляють українцям. Тому ми наполягаємо, щоб уряд прийняв рішення, повернув під державне управління газорозподільчі мережі, які належать державі, і щоб доходи від експлуатації цих мереж йшли до державного бюджету. А з державного бюджету на підвищення зарплат, пенсій, на інші соціальні питання, на обороноздатність країни, на фінансування армії, а не в кишені олігархам, як воно є сьогодні. Перша наша вимога про скасування абонплати була скасована. І ми сподіваємося, що більше вони не будуть приймати рішення, які грабують українців. І ще одна вимога – це відставка НКРІКП. Це рішення залежить від президента. Тому ми будемо добиватися цієї зустрічі і прийняття цього рішення. Парламент має розглядати закон про ринок електроенергії. Чи буде радикальна партія його підтримувати і чому? Ринок електроенергії фракція Радикальної партії буде підтримувати, тому що цей закон усуває монополію на ринку електроенергії, яка сьогодні є в олігархів, і цей закон дає можливість переобрати склад НКРІКП. Юлія Тимошенко, яка кричить про те, що за цей закон не можна голосувати, бо там корупція, я з нею згоден, вона найбільший фахівець в питаннях з корупції. Це правда, вона з Лазаренком ще. Я в дитячий садок ходив, коли вона з Лазаренком сотні мільйонів доларів виводила з України в офшори. Тому коли Тимошенко говорить про корупцію, вона знає, про що вона говорить, бо краще неї і більше неї корупції в Україні ніхто не займався. Порошенко, який потім прийшов, то вони її учні. А прабабушка корупції української – це Тимошенко разом з Лазаренком. А Порошенко – це вже онуки української корупції. Так що нам всім ще треба корупції в Тимошенко повчитися. І коли вона кричить про те, що там корупція, очевидно, там її інтереси заділи, тому вона про це кричить. Коли вона в 2008 році вносила до парламенту закон про продаж землі іноземцям, хіба це не корупція? А сьогодні бреше на голубому глазу. Їй плюй межі очі, я їй показую закон, а вона каже, це неправда. Отак, ой, любі мої, це неправда. Ну скільки можна прикидатися матір'ю Терезою брехливою? Бенедиктська монахиня. Тому брехлива московська зузуля, яка весь час бреше. Одного поля ягоди із Порошенком виросли на одному корупційному, офшорному, олігархічному полі. Але їхні дороги зараз розійшлись. Порошенко в один бік тягне, Тимошенко в інший. Не можуть між собою гроші поділити. Не можуть між собою домовитися, хто більше буде грабувати українців. Коли посаду міністра екології разом роздерибанили і продали цю посаду Оніщенку газовим корупціонеру і олігарху, чого вона тоді мовчала про корупцію? Коли за 5 мільйонів доларів продала посаду міністра екології? Коли сьогодні блокують прийняття в парламенті закону про відповідальність депутатів за подвійне громадянство? Щоб народні депутати, які мають по кілька паспортів, мандати свої складали. А Тимошенко блокує прийняття цього закону, тому що її друг, газовий корупціонер Оніщенко, 5 паспортів має. Це її друг і Порошенка, бивший друг. Вони сваряться за одне, за гроші. Гроші поділити не можуть. І тому імітують тут боротьбу. А коли закон хотіли іноземцям прийняти, щоб іноземцям землю продавати, тоді людей не питала, чи треба землю продавати. І не питала дозволу в людей на заняття корупцією. Адже продати українську землю – це чистої води корупція і обкрадання українців. Тому хай мовчить, не їй розказувати про корупцію. Її завдання – покаятися
за офшори, і не тільки покаяться, а й вернути гроші з офшорів. З Лазаренком сотні мільйонів вивели, за ті бабки, які вивели з України, Лазаренко по сьогоднішній день в Америці розкошує. І Тимошенко теж. Тому хай не розказує про боротьбу з корупцією. Найкраща боротьба з корупцією, коли Лазаренко, Тимошенко, Порошенко, Коломойський і всі інші вернуть з офшорів гроші. І приведуть сюди в Україну. І покладуть до українського банку, як це я зробив. Щоб ці гроші працювали на українську економіку, на українських громадян. Щоб бізнес вітчизняний міг брати дешеві кредити. І розвивати власні робочі місця створювати, і розвивати власну економіку. А коли вони тримають мільярди вкрадені в Україні в офшорах, минулого тижня от вся країна боролась проти абонплати. Де була Тимошенко? За кордоном. Боролась з прекрасно далека, як Ленін із Швейцарії. То вона з Ніцце боролася, живучи в будинку Аніщенка, свого корупціонера, друга. Тому не треба мені Тимошенко і корупція – це знак равенства. Порошенко і офшори – це знак равенства. Тимошенко, Порошенко, Лазаренко – це знак равенства. Обоє рябоє, сіамські близнюці. Олег Валерійович, вчора закон про конституційний суд... Оце не корупція. Йдіть сюди, дітвора, хай вся країна вас бачить. От діти – це наше майбутнє. Йдіть сюди, діти. Вставайте всі, вставайте. Давайте не Ляшка питайте. Сьогодні день дітей і спорту в Раді, так? Скажіть, будь ласка, от до вчорашнього дня закон про конституційний не суд цілий день розглядали, але так і не ухвалили, так, закон про КСУ. Чому? І чому не голосувала радикальна партія, оскільки в БПП вже заявили про те, що це саботаж конституційної реформи, фактично? Я відповім вам на це питання, але я вже 20 років даю інтерв'ю. Мене всі питають, Україна не може без Ляшка. Но Ляшку треба змін. Років через 30. І я хочу, щоб ви задавали питання не Ляшку, щоб ви задавали питання цим дітям, в якій країні вони хочуть жити. Чи хочуть вони їхати по закордонах працювати, чи дома працювати. Чи хочуть вони, щоб їхніх батьків були нормальні зарплати. Чи хочуть вони, щоб країною керував прабабушка корупції Тимошенко і прадєдушка корупції Порошенко. Ви хочете чи ні? Не хочете. Ви Ляшка хочете? Так. Молодці. От що треба країні. Якщо говорити про Конституційний суд, ми не голосували за Конституційний суд, тому що це спроба узурпації впливу на Конституційний суд президентом Порошенком. Для того, щоб далі керувати судовою гілкою влади, якщо Порошенко як президент узурпує вплив на Конституційний суд, на силові структури, на спецслужби, на виборчу центральну комісію, вибачте мене, для чого тоді вибори проводити? Петро Олексійович Порошенко робить все те саме, що робив Янукович. Він хоче стати диктатором. Він хоче забрати в оцих дітей майбутнє, обирати чесну владу. Він хоче забрати в цих дітей можливість жити в демократичній, вільній і багатій країні. Ми не дамо йому цього зробити. Радикальна партія вже готує альтернативний законопроект, можливо, про КСУ? Так. Разом із майбутніми юристами, студентами ми підготуємо відповідний законопроект і внесемо його на розгляд парламенту. Показуйте не Ляшка, дітей показуйте, хай оце наше найкраще майбутнє. Ляшко – це наше сьогодні, це наше майбутнє, це наше таке собі минуле, але діти, вони кращі мене. Вони розумніші, вони креативніші, вони чесніші, ніж я, вони молодші від мене, але найголовніше, що вони мої союзники в цій боротьбі. Вот Олег Ляшко общается с журналистами, сейчас уже фотографируется, видимо, с поклонниками, с будущим электоратом. Возможно, в стенах Верховной Рады Украины услышали лидер радикальной партии.